Біла тростинка для Василя та Михайла – найкращий путівник. Дорога до пункту призначення часто стає випробовуванням. І нині цей шлях чоловіки проходять під пильним наглядом камер. Адже у Львові працюють над новою короткометражкою, назва якої «Сліпий випадок». У головних ролях – не професійні актори, а реальні герої з вадами зору. Двоє друзів, можна сказати, таких азартних, які ведуть активний спосіб життя, які намагаються вклинитись у загальному, в суспільне таке життя, брати участь всюди, і в тому числі і в ставках букмекерських. Ну, ось як воно відображається, як воно комунікується з життям незрячих людей із життям здорових людей. І хоча стрічка викриватиме соціальні проблеми, подбали режисери і про гумор. Хороший настрій глядачам задаватиме гра Василя Човбана. Я такий є по життю. Прикуліст, так, завжди люблю жартувати. І в фільмі, власне, воно так і відбувається, що я жартую в фільмі і заграю до когось. Взагалі, стільки драйву, стільки адреналіну, тому всьому. Я дуже тішуся з того, що мені, ну, тобто повезло, що я маю шанс у своєму житті знятися так в фільмі. З тим, що за жанром це буде комедія, творці проекту визначилися, як тільки но випала нагода зреалізувати таку ідею. Я одразу поринув в цей світ, почав читати літературу, знайомитися з цими людьми і зрозумів, що там величезний пласт гумору. Настільки величезна самоіронія і настільки гарний підхід до себе і до своєї проблеми страшної. І хоча готову роботу доповнять тифлокоментуванням, насамперед «Сліпий випадок» спрямований на зрячих людей. Ми хочемо властиво цим фільмом показати, як незрячі живуть повним життям, як вони, чим вони цікавляться. На створення короткометражки піде до 6 знімальних днів. Усі витрати мистецького продукту покриває міський бюджет. Побачити вже готову роботу глядач зможе орієнтовно в кінці 2021 року. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут, Львів.